Найзапекліші бої тривають на сході України. Ситуація, де бійці Збройних сил України тримають оборону, залишається складною. Командувач об'єднаних сил генерал-лейтенант Сергій Наєв днями особисто відвідав райони виконання бойових завдань у північно-східній та південно-східній операційних зонах. Відзначив бійців нагородами та передав їм допомогу. Ворог намагається проводити атакуючі дії на Світлодарському, Попаснянському, Северодонецькому та Святогірському напрямках. Командир угруповання, досвідчений бойовий генерал, здійснив відповідні заходи щодо адекватного реагування на ворожі наміри. Тривають їх виконання. Щодня та щоночі наші героїчні воїни відбивають чисельні атаки та спроби противника просунутись та здійснити оперативне оточення наших військ.